З вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Вітаю вас! В своєму першому посланні до християн в місті Коринті апостол Павло в 10 розділі пише про надзвичайно важливі речі. «Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть». Павло висловлює правило, яке є доволі простим і зрозумілим, і разом з тим досить справедливим. Свідомо і без всяких сумнівів християнин повинен поводитися в кожному випадку так, щоб був прославлений Бог, а не людина. Така поведінка вимагає від віруючої людини постійного посвячення Богові всіх своїх фізичних та інтелектуальних сил, а також щоденної віддачі всього себе керівництву Святого Духа. Апостол Павло зачіпає в цих віршах питання їжі і питва, саме того, в чому в той час, так і в наш час необхідно провести певну реформу. Ще древньогрецький філософ сказав: «Треба їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти». Християни у всіх випадках життя, а також, що стосується їжі і питва, повинні свій вибір погоджувати з волею Божою. Як відомо, те, що ми їмо і те, що ми п'ємо, мають для нашого здоров'я дуже важливе значення. Джерелом багатьох хвороб, від яких страждають люди, – є неправильне харчування. Бог вимагає від людей, щоб вони так піклувалися про свої тіла, щоб у них міг постійно мешкати Святий Дух. Перу апостола Павла належать слова: «Ви є храмом Святого Духа». Тому християни повинні навчитися вибирати таку їжу і питво, які будуть лише сприяти їх розумовому і фізичному здоров'ю. В книзі Левит в 11 розділі і в книзі Повторення закону в 14 розділі Бог досить чітко вказав на їжу, яку людина, створена на образ Божий, може їсти. Ідеальною їжею є та їжа, яку Бог-творець дав людині в Едемі. І про це написано в першому розділі книги «Буття». Християни не мають права слідувати за спонуканням плотського, ненаверненого серця і пожадливістю. Ми зобов'язані кожну свою думку, слово, вчинок узгоджувати з відкритою волею Божою. Релігія Христа стосується всіх сфер нашої діяльності, чи то фізичної, розумової, чи духовної. Все, що ми робимо, повинні робити для прославлення Бога. Натхненне слово неодноразово застерігає про те, що в житті послідовників Христа повинні відбутися рішучі переміни. Божі діти не зможуть пережити випробування, якщо не відбудеться відродження і реформи. Помолимось. Дорогий наш люблячий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за застереження, яке Ти нам посилаєш. І тепер, коли Ти нас навчаєш, що ми повинні звертати увагу на важливість того, що ми їмо і п'ємо, допоможи нам слідувати в цьому Твоєму святому Слову. Допоможи нашим телеглядачам, щоб вони прийняли важливе рішення, дослідити, що Ти сказав про їжу і питво. Благослови нас на сьогоднішній день і будь з нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог-творець очікує нашого щирого поклоніння. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номери телефонів ви можете побачити на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня. До побачення.